Чергові докази фінансування Росії незаконних збройних формувань на території Луганської області виявили Генпрокуратура України. Про це повідомляє її прес-служба. Зокрема, в районі сіл Лобачеве та Жовте викрито схованку диверсійно-розвідувальних груп ворога. У ній зберігали два продуктові набори, реактивний піхотний вогнемет «Шміль» та інші вибухонебезпечні предмети, вироблені в Російській Федерації. Ці докази використають у справах проти Росії в міжнародних судових інстанціях.